Святослава Павлишина нагородили нагородним знаком міського голови. Хлопець із псевдом «Друг Патріот» перебував в зоні проведення АТО з листопада 2017 до березня 2018. Там служив в підрозділі розвідки і контррозвідки в Донецькій області. Чому поїхав? Тому що це хтось мусив робити. Якщо я фізично здоровий, якщо я можу це робити, і само собою, що страх перебував якийсь, але це до перших там якихось принаймні мінімальних боїв. Щоб не було тут. Євгена Приходька з позивним «Сівер» учасника АТО відзначили почесною грамотою Тернопільської обласної ради з врученням грошової винагороди у розмірі 2 тисячі гривень. Хлопець перебував на Сході з травня по вересень 2014-го. На війні я був десантником, тому вмів дуже багато, а в той час треба були кваліфіковані кадри, тому що Збройні сили мали недостатній рівень підготовки. І я був медиком в медичному підрозділі госпіталєри. Оскільки я був медиком, це була дуже потрібна професія. В один час ми зрозуміли, що стріляти бажаючих є купа, а витягувати поранених в бою бажаючих нема зовсім. Тому ми всі стали медиками. Це було звільнення Авдіївки, Красногорівки, Савур-Могили і всі такі. На нагородження з нагоди Дня добровольця прийшла Галина Драбик, мати загиблого на Сході бійця Віктора Стефановича. Її син з грудня 2014 до червня 2015 служив у добровольчому українському корпусі «Правий сектор». Приїхав з Росії з роботи. Так він дуже інтересувався, все мене запитував, як тут на Україні. Він пішов на Майдан. Був на Майдані він, потім після Майдану він пішов у «Правий сектор» і з хлопцями зібрався. І так він, щось я так не дуже думала, що він піде, і він настроївся, пішов. Просили, звичайно, трошки просила, каже, дитину, може, не підеш, але ні, пішов. Марта Журавель, Андрій Бодак. Новини.